Сьогодні в Україні стартував другий з 5 етапів виходу із карантину. Так, у Сєвєродонецьку відновив роботу автовокзал. Почали курсувати міжміські та внутрішньообласні автобуси. Працюють з дотриманням карантинних норм. Як саме, дивіться далі. Сєвєродончанка Світлана чекає на автобус, їде до сусідньої Новоастрахані провідати батьків. Під час карантину, каже, спеціально наймала автівку. Важливо, тому що не прив'язаний до автомобілю, не потрібно нікого просити, чекати. Сіли, приїхали, це дуже удобно. Автовокзал у Сєвєродонецьку не працював понад 2 місяці. 2 місяці і неділя стояли, да. Ні пенсії, ні денюшок, нічого. Возобновили рейси пригородні. Внутрі обласні, но, к сожалению, людей нет пока. Ну, движения пока нет никакого. На автостанцию вход в масках только. У нас разограничения в залі, все как положено. Антисептики есть, маски есть. Обрабатуємо. Автобуси возитимуть пасажирів за звичайним графіком. Стоячих місць не буде. Владислав Старий, Анастасія Куліш, Марк Балаба. Новини на Суспільному.